Вітаю вас! В цьому освітньому відео я хочу показати, як деякі інтернет-користувачі роблять потужну хвилю хакерських нападів проти якихось сайтів певної країни або організації. Перед тим як я продовжу, маленьке оголошення для модераторів YouTube, що це відео переслідує лише демонстраційні і навчальні цілі і не має на меті навмисне завдати шкоди жодній іноземній державній установі чи організації. Цей освітній міні-курс буде для початку мати кілька серій. Перша, яку ви зараз дивитесь, розрахована на новачків, які набагато швидше можуть зрозуміти, як все це працює без додаткових технічних знань. Хоча тип нападу, описаний тут, буде трішки менш потужний. Друга серія, посилання на відео буде прикріплено, коли відео буде готове, вимагає додаткових технічних знань для більш продвинутих користувачів. В тому відео буде продемонстровано, як хакери отримують потужніший результат, фокусуючись лише на одній цілі, хоч і з більшими зусиллями. І в той же час там можна навчитись багато цікавенького, як і в усіх інших відео на нашому каналі. Поки що, як мінімум, ви можете почати з цієї серії, щоб зрозуміти, як це працює і, можливо, навіть поекспериментувати з навчальними цілями, звичайно ж. Так ось, в цьому відео я розкажу, як хакери здійснюють напад на інтернет-ресурси і сайти якоїсь теоретичної країни чи організації. Сила цього кібернападу полягає саме у великій кількості учасників по світі і водночас в простоті здійснення нападу. Тому, як правило, хакери діляться інформацією і координуються з усіма, у кого є настільний комп'ютер та інтернет, або навіть телефон. Або ж вони захоплюють цілу купу комп'ютерів і здійснюють координовану атаку з них. І чим більше учасників, і чим більше вони розкидані по всьому світові, тим важче буде жертві від цього нападу захиститись. Тип кібернападу, який я вам покажу, називається DDoS і розшифровується як Distributed Denial of Service. Суть її полягає в тому, що на сервер якоїсь організації надходить така величезна кількість запитів, що сервер перенавантажується і, так би мовити, лягає відпочити, як ворожі окупанти в гостинну українську землю. Я зроблю пізніше окреме відео з цікавими поясненнями, як все це працює в деталях. Але зараз в двох словах. В інформаційних технологіях тип нападу, який ми будемо вивчати і розглядати, називається Denial of Service, або ж відмова сервісу. Для аналогії того, як це працює, ви можете собі уявити, як мільйон бджіл жалять ведмедя, і він, виснажений, здихає в муках. Уся сила тут саме в масовості. І в тому, щоб було якнайбільше учасників з усього світу, а не з однієї країни, тому що жертва нападу може заблокувати IP певних країн. Хоча хакери, як правило, з легкістю обходять таке блокування за допомогою VPN. Це спеціальна програма, про яку я розкажу за хвилинку. Так ось. Першим ділом хакери встановлюють програму VPN. Або ж спеціальний браузер, який має вбудований VPN. Що таке VPN? VPN розшифровується як Virtual Private Network, тобто віртуальна приватна мережа, робить дві речі. Перше, він шифрує і захищає весь потік даних між вами і якимось сайтом, так що ніхто не зможе перехопити і побачити ці дані. Друге, і це те, що в контексті цього відео важливо, VPN приховує справжній IP вашого комп'ютера, так що сервер або ж ціль нападу не може дізнатись, де ви реально знаходитесь. Якщо у вас активований VPN, ви можете бути в Україні, а через VPN жертва нападу буде думати, що ви в Росії, наприклад, чи в Індії. Якщо у хакера є VPN, то хакеру просто потрібно активувати VPN під якоюсь країною і, власне, перейти до хакерства. В прикладі цього відео запустити веб-сторінку у якомусь браузері. Під відео я залишу посилання на декілька офіційних легальних VPN-програм, якими користуються в усьому світі. І не лише хакери, а й люди, які хочуть просто більше приватності. Наприклад, у мене зараз на комп'ютері встановлена ось ця програма, яка називається ExpressVPN. Вона досить недешева, тому не обов'язково її встановлювати, якщо ви хочете встановити VPN. Є багато дешевших і навіть безкоштовних альтернатив. Це так просто для ознайомлення. Але для простоти і швидкості цього відео ми встановимо і будемо використовувати браузер Tor, який має вбудований VPN і працює як будь-який інший браузер – Mozilla Firefox, Google Chrome або ж Opera. Він так само, як і VPN, автоматично проганяє ваші запити до сайтів через інші сервери, так що сайт, який хакер буде дедосити, тобто на який буде нападати, ніколи не зможе дізнатись, хто автор нападу і де автор знаходиться. Взагалі, браузер Tor досить популярний і не тільки серед хакерів, а й серед людей, які бажають більше приватності в мережі. Його можна завантажити і встановити, як і будь-який інший браузер. Я вам зараз покажу як. Ми заходимо в мережу і пишемо Tor браузер завантажити. Сайт називається torproject.org. Заходимо на перше посилання.
На жаль, у них немає української версії поки що, і я, в принципі, надаю перевагу англійській, але оскільки частина людей потенційно англійською добре не володіє, я, мабуть, вперше і востаннє виберу російську. Але якщо ви добре володієте англійською, встановлюйте краще англійську версію. Процес той же самий. Заходимо сюди і вибираємо браузер Tor для тієї системи, яка у вас встановлена на комп'ютері. Оскільки у мене Windows, то я виберу завантажити для Windows. У мене в попередньому браузері завантаження зависло, довелось відкрити це в іншому браузері, але ідея, я думаю, ви зрозуміли. Просто потрібно зберегти встановлювач, програму встановлення .exe десь у себе, наприклад, на робочому столі, або куди у вас браузер її автоматично збереже. Я збережу цю на робочому столі. І готово. Ось у мене з'явився завантажений файл встановлювач. І встановлювати його ми будемо точно так само, як будь-яку іншу віндосівську програму. Ми просто 2 рази клацаємо на цьому файлі встановлювачі. Ця програма пропонує мені українську, я приймаю українську, натискаю ОК. Залишаю розміщення за замовчуванням і вибираю опцію «Просто встановити». Я залишаю 2 цих пташечки активними, щоб Tor автоматично запустився, щоб ця іконка була додана до меню «Старт» і натискаю «Кінець». Окей, браузер відкрився і у мене вистрибнулося таке віконечко, яке рекомендує, що якщо ви зміните мову запитів на англійську, то вас буде важче ідентифікувати. Це, в принципі, нічого не міняє, можете вибрати так або ні, я, наприклад, виберу так. Далі. Дуже важливо, для повного захисту нам потрібно підключитись до мережі Tor. Тому поставте ось тут пташечку, щоб Tor завжди підключався до цієї мережі автоматично кожного разу, коли ви запускаєте браузер. Зараз відбувається підключення до мережі Tor. І як ви зрозуміли, мені ось цю опцію, все налаштування, доведеться робити лише перший раз, коли я тільки встановив цю програму. Окей, тепер, як можете помітити, у мене написано Connected to the Tor Network, що означає, що я підключений до мережі Tor. І весь мій трафік тепер буде захищений. Тепер я ввів ось тут google.com. Так виглядає, що мова для прийняття умов використання Google німецька. Мабуть, швидше за все, Tor мене перенаправив через Німеччину. Давайте швиденько подивимось. Ви можете завжди зайти сюди, в іншу закладку, написати What is my IP address, щоб дізнатися, яка у вас зараз IP-адреса. Тобто, яку адресу будуть бачити сайти, до яких ви будете заходити. Тобто, коли ви заходите на What is my IP address, кінцевий сайт або кінцевий сервер, який буде отримувати запит від вас, буде бачити лише адресу ось цього фінального сервера, а не адресу вашого комп'ютера, звідки ви надсилаєте цей запит. Ось тут перша адреса називається whatismyipaddress.com. Класнемо сюди. Так виглядає, що мій кінцевий сервер знаходиться у Пакистані. Але у вас, якщо ви будете пробувати, швидше за все буде інша країна, тому що заради безпеки Tor щоразу у випадковому порядку вибирає шлях, як ідуть ваші запити. Далі, для прикладу, просто для прикладу, якісь невідомі українські хакери створили ось таку сторінку. Сторінка називається stoprussiandisinformation.near.page. Я залишу посилання на цю дуже цікаву сторінку під цим відео, щоб ви знайшли і самі подивились, що воно таке. Важливо, якщо ця сторінка не буде відкриватись, або якісь українські хакери її перенесуть на іншу адресу, я оновлю посилання в описі під цим відео. Що ця сторінка робить? Вона щосекунди робить DOS-напад. Тобто відсилає запит на перелічені нижче сайти у списку, так би мовити, змушує сервер жертви напружитись. Наприклад, тут міг би бути сайт каналу Віртуальної Академії. Хоча зараз тут перелік сайтів набагато цікавіший і важливіший. Але ви муситимете зайти і глянути самі. На цій демонстраційній сторінці ніде клікати і нічого більше натискати не потрібно. Код на цій сторінці робить всю роботу сам. Він, між іншим, безпечний, я перевіряв. Так ось, коли багато хакерів відкривають таку сторінку через VPN або браузер Tor, то ця сторінка від імені браузера посилає на перелічені тут сайти безліч запитів. Мовою хакерів досить. Тобто намагається перенавантажити ці сайти. І коли купа запитів на ці сайти приходить з тисяч комп'ютерів по всьому світі, вгадайте, що стається. Ці сайти не витримують навантаження і лягають відпочити, так би мовити. І ніхто в світі не може ці сайти відкрити. Хакери-початківці, як правило, відкривають таку сторінку у вікні або навіть у декількох вікнах паралельно і лишають її відкритою безперервно. Щоб скинути VPN на нову IP-адресу і новий маршрут до жертви, хакери просто закривають вікно браузера і перезапускають його заново, знову відкривають цю сторінку і йдуть допомагати українському війську. Якщо вам сподобалось, діліться з друзями і моніторте нові відео. Скоро буде наступний урок на цю тему з набагато крутішим набором інструментів. А поки що, я думаю, ви знаєте, що робити. Під відео також посилання на цікаві і дуже цікаві джерела інформації і навчальні матеріали, які я вам раджу подивитись. Слава Україні і українському війську!